Хмельницькі комунальники розпочали планове обстеження дитячих майданчиків. Виконавцями ініціативи міського голови Ольги Попенко виступили у комунальному підприємстві «Прилуки Житлобуд». Згідно розпорядження міського голови, було створено комісію по обстеженню дитячих майданчиків. Тому ми розпочали роботи по ремонту цих майданчиків. Наразі ми працюємо у районі мікрорайону Газовому. Вже на першій локації, дитячому майданчику в межах мікрорайону Газове, стало зрозуміло, що більшість спортивних елементів потребують уваги з боку комунальників. Від цього залежить не лише комфорт, але й безпечна експлуатація з боку найменших прилучан, зауважила начальник комунального підприємства «Прилука Житлобуд» Людмила Голік. Проводимо фарбування, поміняли лавочки, замінили дитячі тут. Також на деяких качелях також попроводили ремонтні роботи. Огородження, заборчик. Я думаю, що тут його і не діти поламали. Також, думаю, до цього причетні якісь і дорослі люди. Слід поважати те, що тут робиться для дітей. На порядку денному комунального підприємства цього дня також опинився житловий фонд за адресою Садова, 64. Зокрема, комунальники проводили ремонт та встановлювали металеві двері в одному із під'їздів. Також у цьому під'їзді проводять ремонтні роботи, ремонт під'їзду, фарбують, білять. Уже роботи розпочаті були трошки раніше. Думаю, через тиждень вже десь ці роботи закінчуються.